З вірою в перемогу назвали свою експозицію у Смілянській спеціалізованій мистецькій школі-інтернаті. На сторінці закладу вони виклали світлини із військовими трофеями, що набули зовсім іншого натхненного змісту. Тепер їх місія – не знищити, а відродити. На артефактах ожили лелеки, заграли кольорами веселки, різнобарвні квіти, зазвучали чарівні мелодії загадкових візерунків. І віра, нестримна віра і жага до перемоги, написала директор мистецької школи Наталія Косенко. Це результат старань педагогів та учнів закладу. Пензель в їх талановитих руках зумів передати бажання миру на нашій землі. Всі ці експонати будуть представлені на міському аукціоні-ярмарці, який має відбутися 13 травня о 10-й годині в центрі міста. Як зазначили митці, буде багато цікавинок на будь-який смак. Запрошують всю смілянську громаду та гостей відвідати подію. Кошти, виручені на аукціоні-ярмарці, будуть спрямовані на підтримку ЗСУ, зокрема 118-ї бригади підрозділу тероборони.